Товариство з обмеженою відповідальністю може взагалі не платити податки, тому що директор товариства може працювати за певних умов без зарплати. Для того, щоб дізнатися всі нюанси цієї процедури, додивись це відео до кінця. В принципі, тобі дуже актуально додивитися це відео до кінця, оскільки у 2020-2021 роках краще реєструвати саме товариство з обмеженою відповідальністю, аніж ФОП. Деталі в цьому відео. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Допомагаю підприємцям з юридичної точки зору побудувати правильно і грамотно їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Нові відео щосуботи та щовівторка. Також ти можеш замовити оплатні юридичні послуги та консультації по контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я завжди допоможу. Відверто кажучи, більшість підприємців будують свій бізнес на основі фізичної особи підприємця, деколи реєструють декілька фізичних осіб-підприємців. І не дивляться в сторону ТОВ, оскільки його складніше адмініструвати. Все, що треба знати про товариство з обмеженою відповідальністю та як працювати бізнесу, коли це товариство з обмеженою відповідальністю, я вже зняв окреме відео, запрошую тебе його переглянути. Звертаю твою увагу, що у зв'язку із ускладненням власне діяльності ФОПів, тобто будь-який ФОП з 2021 року буде зобов'язаний встановити касовий апарат, товариство з обмеженою відповідальністю виглядає вже не так і складно. І власне оцей недолік касових апаратів, в принципі, в ФОПі багато перекриває його плюсів. І саме тому на 2021-2020 роки варто думати, щоб перевести свій бізнес з ФОП на ТОВ. Як відомо, станом на зараз, якщо ФОП реально не здійснює діяльність, то він все одно зобов'язаний платити ЄСВ, мінімальне хоча б. В товаристві з обмеженою відповідальністю все трошки не так. Там можна взагалі нічого не платити, якщо діяльності взагалі немає. Проте, для того, щоб таке було, треба дотриматись певних умов, про які я зараз, власне, і розкажу. Якщо товариство з обмеженою відповідальністю не має прибутків, там є лише один директор, який, власне, є єдиним засновником, він може працювати без зарплати. І в такому випадку він не получає зарплати, відповідно, не платить з цього податків. Чітко, власне, законодавчо це все не врегульовано. Проте, виходячи з судової практики, суди завжди одобряють, власне, скарги підприємців, які оскаржують незаконні штрафи контролюючих органів про те, що директор працював без зарплати. Першою та основною умовою того, щоб директор працював без зарплати, є те, що товариство взагалі офіційно не получає ніяких прибутків. Тобто, фактично, якщо немає ніякого руху коштів по рахунку, це одна з умов, коли директор товариства може працювати без зарплати. Другою умовою, коли директор товариства може працювати без зарплати, є те, що це чітко передбачено статутом товариства. Таким чином, якщо ти створюєш товариство, ретельно перевіряй статут, який тобі написав юрист, і чи є там це положення про те, що ти можеш працювати без зарплати як директор. Якщо в тебе вже є товариство, то ти, в принципі, можеш і додати пізніше в статут таке положення, проте це вже буде певний час, певні витрати на всю цю процедуру внесення змін до статуту. Ну і по-третє, засновник товариства такого має бути бажано єдиним. Принаймні, точно засновником товариства не має бути інша юридична особа. Тобто це має бути фізична особа, конкретна, і вона, власне, може виконувати функції директора без зарплати. До речі, відео про податки на зарплату я вже зняв, воно є на моєму каналі, я запрошую тебе його переглянути. Посилання я залишу у підкасті. Тобто, як підсумок, що ми бачимо, що товариство, якщо реально не здійснює діяльність, може фактично не платити ніяких податків. У фізичної особи підприємця ФОПа таке неможливо. Коли ти навіть не маєш ніяких прибутків, ти все одно зобов'язаний платити хоча б мінімальне ЄСВ. Цей плюс, який дає товариство з обмеженою відповідальністю, буде актуальний насправді для багатьох бізнесів, особливо сезонних. Окрім того, я сподіваюся, ти переглядав моє відео про ФОПа та про ТОВ і знаєш, що в ФОПі ти несеш відповідальність всім своїм майном, навіть особистим. В товаристві ти, як засновник, несеш відповідальність лише в межах свого вкладу в таке товариство. Тобто, фактично, якщо накладуть великий штраф на твою компанію, якщо ти ФОП, це буде особистий твій штраф. Якщо ти ТОВ, то це буде штраф твоєї компанії. Якщо тобі потрібен юридичний супровід бізнесу, я завжди буду радий тобі допомогти. Контактні дані для запиту є тут на відео та на моєму сайті. Також я надаю оплатні юридичні консультації. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх, я постараюсь відповісти. Обов'язково постав цьому відео лайк. Підпишись на мій канал, розкажи друзям про це відео та мій канал загалом, а також переглянь інші відео на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.